я теж вам спростую, можливо, ті ваші, знаєте, такі заблуждення російською мовою. Так, те, що на сьогоднішній день більше чверті, майже третина українських поліцейських – це ті люди, які прийшли в результаті конкурсів або прийшли добровільно. В результаті це за 4,5, ну, за 5 років. Це за 5 років. Тобто, і, звичайно, і зміна, і тобто, це не консервативна структура. Ви самі цифру називаєте. Тобто поліція перетягнула ментів або мусорів далі в поліцію, і далі така практика є можливою. Ми можемо з вами говорити гаслами, а можемо говорити конкретними питаннями відповіді. Є поліція, а є менти і мусора. І тут це різні речі абсолютно. Я вас запитую, якщо перетягнули 15% це нові, а все решта, чверть ви сказали, 25%, та навіть 25 нових, то 75% це є ризик. Є ризик те, що така практика, як розповсюдження наркотиків цими ж органами, і у разі чого там був такий орган. А я вам більше скажу, ризик навіть є. Я ні разу не закінчив це питання. А ризик навіть є в тій частині, які 25%. Менший. Менший, згодом. І ви менший, це розумієте, бачите? Менший, тому і ми підходимо з погляду соціальної психології. І ми розуміємо, що вони живуть знову в Україні. Якось Артем Шевченко, у нас теж була подібна дискусія. Колись був ОБНОН, який у разі необхідності просто шантажував тих, кому він продавав ці наркотичні речовини. Я запитую, чи лишається така практика. Під час обшуків дуже часто міліція, якщо можна так, це дуже поблажливо її називати, підкидали наркотичні речовини і, очевидно, говорили, що ось людина, ми її піймали. Якщо зберігається така практика, то тут нема про що далі говорити. Це буде слово на слово, слово Мухарського на ваше слово. Що в нього в хаті шукали наркотики. Чому? Якщо хата під винайм, здається, і, а далі ви самі розумієте, що далі тягнеться іміджева складова.